мова. Про те, як вона нами керує, і те, як можна нею керувати. На фотографії зображений філософ, який надихнув мене на дослідження цієї теми, і філософ, який значною мірою визначив те, яким чином ця проблематика розглядається. Він досліджував цю проблему, він виносив конструктивні рішення, які стосуються, і він взагалі великий молодець. Познайомив мене з цим філософом один дуже прекрасний хлопець, який сидить в цьому залі, якого сьогодні день народження, це Сєва, прошу його встати, і всім прошу йому поаплодувати. Тому що ця людина якби надихнула мене на дослідження цієї теми. В який бік мені треба тиснути, Вася? Куди? О, на переключення. Коротше, назад. Перш ніж я почну розповідати про тему, я хотів би розповісти кілька слів про те, чим займається філософія, в чому специфіка філософського дослідження даної теми. На мою думку, метою кінцевою філософського дослідження є певна доля інтелектуальної свободи, яку досягає кожна людина. Ця інтелектуальна свобода здобувається через те, що людина отримує певне знання, розуміє, яким чином може бути, в чому є проблема, якими є різні сторони проблеми, і через це людина розуміє те, яким чином можна діяти, те, яким чином можна вирішувати проблему, і те, наскільки все у нашому світі буває неоднозначно. І зараз ми будемо конкретно говорити про проблему мови. Наступний слайд. Отже, о, шрифти не ті. Коротше, мова – штука проблемна. Але значною мірою мова – це річ, яка постійно є у нашому повсякденному житті. Це річ, якою ми наче передаємо свої думки іншим, це річ, через яку ми переконуємо інших, це річ, через яку ми спілкуємось, комунікуємо, і вона, власне, ну, фактично всюди. Вона значною мірою визначає наше мислення. Три важливі речі, які тут зазначені. Перше, це те, що мова по суті своїй складається з знаків та символів, як і тих, які пишуться, типу букви «Б» або слово «бабця», так і невербальних знаків, які формують символи. Наприклад, якщо я показую так, це символізує, що щось, напевно, гаразд. Якщо я показую так, щось, напевно, не дуже гарно, і це також символ. По-друге, мова має таку прекрасну функцію, що вона передає наші думки іншим. По суті, це така телепатія, але опосередкована кількома кроками, через які ми досягаємо передачі наших думок іншим людям. І це ми будемо досліджувати, тому що це дуже-дуже важлива і дуже проблематична штука. І третє, мова – це не тільки слова. Мови бувають не тільки ті, якими ми спілкуємося, мова також є мова музики, мова там, образотворчого мистецтва, яка якраз складається з ряду символів, які там, знаків, верніше, з ряду знаків, які формуються, і між ними там існують взаємовідносини, які опираються на певні закони. От. І це все складає і являє собою мову. Як Вася це робить? Є. Перша проблема, з якою ми стикаємося, коли ми говоримо про мову, це те, що мова не дорівнює мисленню. Якщо ми намагаємося зрозуміти або передати іншій людині, що таке біль, ми не можемо, по-перше, сформулювати це в якесь слово, яке б могло виразити, яким чином нам боляче. Якщо я скажу, що в мене там відрізана рука, або мене дуже болить в грудях, ви не можете уявити те, як я це переживаю. Ви можете співставити це тільки на основі власних переживань, і тому це вже викривлює наше бачення. Ми можемо використати тільки слово «біль», а дуже багатьох слів для того, щоб проілюструвати, який тип болю у нас немає. Ми переважно використовуємо різноманітні схожі терміни. Ми кажемо «колючий біль», «пекучий біль», але це також ніяким чином не показує, ну, і не демонструє того, що ми переживаємо. Воно тільки каже, як це переживається. І дуже часто ці речі ми не можемо освоїти. Ми тому дуже часто вдаємося до ілюстрації. Ми бачимо у фільмах людям, ну та особливо, якщо це стосується військових фільмів, ми бачимо, що люди кричать, люди корчаться від болю, люди не говорять про те, що їм боляче, але через це
ми можемо зрозуміти, що людям болить, проте ми ніколи не розуміємо, як саме. І в цьому надзвичайно велика проблема в тому, що ми ніколи не можемо передати наші відчуття в словах. Слова ніби таку особливу реальність складають. Друга проблема – це те, що мова вельми анархічна. У мови є якби три кити, на яких вона стоїть. Це безсистемність, нечіткість і суб'єктивність. У мові є безкінечна кількість омонімів, синонімів, слів, які залежать від вжитку їхнього у різноманітних. Вони там міняються від ситуації, від граматичних конструктів, тому ми дуже часто знаємо, що якщо ми відкриємо там Google-перекладач і заб'ємо щось українською, навіть попри те, що він володіє повною інформацією по правила побудови української і англійської мови, у нас дуже часто якась більберда там вискакує, тому що, знову ж таки, ну не обов'язково, ну це в будь-якому випадку кажу, мова змінюється з часом, і щоб уникнути оцієї безсистемності, нечіткості і суб'єктивності, колись той же ж Вітгенштейн намагався сформувати таку прекрасну формально-логічну систему, яка була оформлена в книжці, яка називалась «Логіко-філософський трактат». І в ній він якби склав дуже прикольну схему. В ній там є світ, який складається з фактів, факти складаються з об'єктів, між об'єктами і існують якісь певні відношення, і ми можемо перевірити, правдиве що чи ні, на основі там достовірності. Тобто ми дуже легко можемо перевірити, чи стеля є білою, там, чи пиво коштує 20 гривень, і тому інші речі. Проблема в тому, що речі, які не є такими очевидними і простими, які не стосуються відношення між об'єктами, ми визначити не можемо. От я скажу, Вася є добрий. Яким чином ми можемо перевірити і зрозуміти, з чим є оця доброта у Васі, в чому вона полягає і наскільки він добрий? Або як ми можемо зрозуміти, що означає слово «гра»? Ну, тобто, якщо ми намагаємось оформити якусь дефініцію, ми зрозуміємо, що гра – це, ну, нам перше, що прийде в голову, це там футбол, це гра, яка передбачає там різні команди або різних гравців, і між якими відбуваються змагання. Але це не обов'язково так. Є там гра в гра на гітарі, гра в мовчанку, складання пасьянсів, яке також можна вважати грою. Тобто, це штука, до якої дуже складно, яку дуже складно засунути у формальні правила. І навіть якщо ми їх засунемо в формальні правила, люди, скоріш за все, не будуть їх вживати, тому що вони не зможуть сказати нічого, що для них насправді важливо. А якраз оте важливе, про те ми не маємо говорити. Далі. Назад. Мова – це контекст. Це ніби деталізація проблеми, про яку я вже сказав. Що це значить? Що дуже часто сам контекст визначає, ну і вжиток мови визначає те, яким чином ми розуміємо певні слова. От, наприклад, у нас є фраза «сходить сонце». По великому рахунку, якщо ми дуже буквально намагатимемося трактувати зміст, який закладений в цю фразу, він, ну, абсурдний. Сонце нікуди не сходить. Сонце є, навколо нього Земля крутиться. І Земля обертається навколо своєї орбіти, і просто для нас от положення Сонця змінюється. Але ми всі розуміємо, що відбувається, коли я кажу «сонце сходить». Ми можемо собі це уявити. І це не співпадіння між тим, що ми розуміємо, яким чином ми вживаємо ці слова, і між тим, що вони мали би означати, виходячи з визначень, які стоять за цими словами таких словникових. Також є проблеми. Це так само стосується слова «гри», про яку я вже казав. І так само є дуже багато контекстуальних слів. Наприклад, у японській мові є слова, які, ну так, у нас є просто брат або сестра, у них є молодший брат, старша сестра, молодша сестра, і це все не якби не два різних слова, а принципові інші слова. І значною мірою, і такі слова стосуються не тільки там брат і сестра, але й дуже багато чого. І це означає, що слова і вжиток слів, опосередкований значенням слів, які ще опосередковані, коротше, мовою, і особливостями вжитку цієї мови, і через це взагалі дуже складно зрозуміти при перекладі або при різних, якби, коли ми співпрацюємо з іншими людьми або з людьми, які по-іншому вживають ці слова. Оце, ну, ще одна складність, яка в нас виникає внаслідок роботи з мовою. Далі. Мова маніпулятивна. І тут є ряд складних слів,
які ми зараз швиденько спробуємо зрозуміти, що вони означають. Мова маніпулятивна. І маніпулятивність полягає в тому, що мова і те, що ми говоримо, передбачає те, що ми намагаємося щось зробити. І теорія мовних актів, яка була створена, не пам'ятаю ким, філософами, намагалися дослідити спосіб визначення того, що хотів сказати автор. Тобто, ну, це дуже часто стає важливим питанням, коли ми говоримо про те, що хотів сказати поет у своєму творі, або що від нас хотіла почути жінка, яка нам говорить певні слова, і тому подібне, або чоловік, я не знаю. І вона включає, ну, ця аналітика включає три фази. Сам текст і аналіз того, що було сказано, будь-це там у написаній формі або в ненаписаній, з ним все доволі просто. Ми беремо фрази, там «я благаю» або «я обіцяю», і вже розуміємо, наче, що вони намагаються нам, ну, до якої дії вони закликають. І локутивна фаза, або фаза, яка досліджує мотиваційну систему автора. З нею все складніше, щоб дослідити адекватно те, які речі призвели там в історії життєві автора, або там що його спонукало до того, що він написав той чи інший твір. Для адекватного дослідження таких питань треба вже перекопати ряд літератури, але, ну, з цією фазою ми також можемо розібратися. Але основне, і з чим ми не можемо впоратися на даному етапі розвитку науки, це те, що хотів сказати автор, і наскільки це для нього значуще. І проблема значущості, і проблема того, що було істиною, неістиною, що хотів сказати цим автор, і наскільки важливим було це для автора, являється також дуже-дуже важкою проблемою, яку ми досі не можемо подолати. І останнє, мова дуже часто, ну, в цьому пункті, мова дуже часто прямо використовує там погрози або обіцянки. І єдине, що ми можемо оцінити, це те, наскільки інтенсивно до нас погрожують. Те, наскільки, ну, якщо нам прямо так от стануть збитою і скажуть, зараз я тобі дам в голову. Напевно, це означає, що нам погрожують доволі сильно. І це, напевно, означає, що людина може дати нам в голову. Ми можемо проаналізувати текст. Це означає, що людина там, напевно, на нас зла, тому що вона використовує таку фразу. Але чи хоче вона це зробити насправді, наскільки значущою є для неї ця дія, і чи є це метою її, ми не можемо зрозуміти, навіть аналізуючи контекст розмови. І тому ми можемо оцінювати, наче, кажу, тільки інтенсивність обіцяного. І тому це проблема. Далі. А, плюралізм мови. Як на мене, найскладніша проблема, яка є, у рамках навіть однієї мови, якою є українська, існує дуже багато, якби, дискурсів. І дискурс в даному випадку – це слово, яке потребує розтлумачення, і попри те, що в нього є дуже багато визначень, я використаю наступне. Дискурс – це штука, штука – це таке чітке визначення, штука, яка є певною ідеологією розмови, яка вже передбачає певні сенси. І що це означає? Це означає, що кожен з нас, напевно, перебуваючи і попадаючи в іншу дискурсивну ситуацію, наприклад, якщо ми приходимо на семінар в університет вперше, або ми приходимо на якусь конференцію, або ми приходимо на формат такого заходу, ми не зовсім розуміємо, що на такому заході дозволено, що на такому заході значуще, що розуміють як само собою очевидне, а що не розуміють як само собою очевидне. Тобто, якщо ми там приходимо в університет на факультет програмування, на факультеті програмування слово «програміст» означає тільки там згоду того, що ти, напевно, займаєшся, ну, ти там, пишеш коди і все таке. І це ще нічого не значить, це ніяким чином не обумовлює специфіку твоєї роботи. Є там front-end developer, інший developer, ну, коротше, і дуже багато різних мов програмування і так далі. Але якщо ми скажемо, це там звичайній людині, є оце от те, що стало мемом, або таким жартом, ти ж програміст, ти можеш і комп'ютер поремонтувати, і екран цим, матрицю поремонтувати, розібрати, скласти і зробити все, що тобі завгодно, якщо ми говоримо поза дискурсом програмування. І, тобто, немає якоїсь згоди про те, що само собою зрозуміло, і через те говорити, знову ж таки, складно.
От такі от є проблеми мови. По суті, якщо так дуже коротко резюмувати все, що я наговорив, всі проблеми у мові зв'язані з тим, що нам дуже складно проаналізувати, що людина хотіла сказати. Тому що кожна сказана нами річ якимось чином сприймається слухачами. Ми формуємо певні картинки. І складність, якраз кажу, полягає у тому, щоб картинка, яку ми передаємо, була точно так же сприйнята людиною, яка отримує цю картинку. І, власне, складність ця полягає в тому, що в кожної людини інший емпіричний досвід, є різні ситуації, в яких ми спілкуємося, різні рівні довіри, і от ті всі речі, про які я говорив. Тепер перейдемо до безпосередньо проблем, до вирішення цих проблем. Бася. Подолання проблеми тотожності мислення. Це вже важлива частина тої лекції, яку я веду. Тому що вона пропонує конкретні рекомендації і там, вирішення проблем, про які було зазначено. Людвіг Вітгенштейн, колись сперечаючись зі своєю ж теорією, раніше висловленою, тому що раніше, ви пам'ятаєте, він створив таку дуже формальну систему, в якій не можна говорити про речі, про які ми не можемо говорити, а можемо говорити тільки про очевидні речі, сформулював таку якби штуку. Я навіть не знаю, чи це можна назвати концепцією, але це дуже часто використовується як приклад. Це називається жук Вітгенштейна. Що це означає? Уявимо собі, що у кожного у нас, у всіх, хто тут сидить, є жук у коробці. Ми не можемо заглянути в коробку іншого, ми тільки можемо заглянути у свою коробку. Але нам навіть у свою заглядати не треба. Ми просто знаємо, що там жук. Чи потрібне нам спільне розуміння, чи потрібно нам знати, яким є жук у кожній з коробок, щоб вільно говорити про жуків? Ні, якщо я скажу, що в мене є жук, і у вас є жук, і в нас обох є жуки, то ми, напевно, зрозуміємо один одного. Ми будемо знати, що в кожного з нас в коробці є жук. Це доволі просто. І в нас не виникне якихось там складнощів і запитань, а чи точно в тебе такий самий жук, як в мене? Чи можемо ми на основі цього казати, що ці жуки там тотожні? Так, Артур, ми просто скажемо, от в тебе жук в коробці, ну правда, правда, все, чого ти додаткові питання задаєш? В общем, що це і що нам демонструє ця проблема? Що навіть без точного розуміння, без наданої дефініції, навіть без бачення того, що є у голові у інших, ми все одно можемо говорити про спільні теми. І ми все одно можемо говорити про спільні речі. Навіть, кажу, навіть попри те, що біль у нас всіх різна, і жуки у нас всіх коробці різні. Тому що ми все одно розуміємо, тому що ми вживаємо ці слова у різних комунікативних ситуаціях, тобто в розмові, і можемо бачити, що є. І, коротше, далі. О, мені дуже сподобалась назва цієї книги, тому її сюди, з неї ми всього візьмемо дві тези, але реально прекрасна назва книги. How to do things with words. Надзвичайно сподобалася лаконічність і те, яким чином вона написана. Отже, друга проблема – подолання проблеми анархізму через використання проблеми контексту. Анархізм, який існує в мові, якраз обумовлений значною мірою контекстом. Якщо ми будемо використовувати контекст розмови для того, щоб формувати адекватний зміст, то нам взагалі не потрібно правил. В контексті, якщо ми правильно використовуємо контекст і символізуємо, демонструємо різноманітними способами, що ми маємо на увазі, нам не потрібно якихось дуже чітких правил, тому що ці правила обмежують нашу здатність говорити. Вітгенштейн, про якого ми вже згадували, сформулював це у дуже простій фразі «meaning in use». Вона означає, що сенс у вжитку. Це означає, що ми не можемо приписувати словам якогось такого чіткого вокабулярного словникового значення, тому що воно не працює. Я ж кажу, це те саме, що у прикладі зісходить сонце. Нам просто важливо розуміти, яким чином люди вживають ці слова. І я спробую проілюструвати це ще одним прикладом. Він казав, що от слова по типу жуків формуються в такі ніби сімейні групи. Це не зовсім адекватний переклад, але він буде зрозумілим. Що це значить? Що є наче, от уявимо, що у нас є батьки, і от там, і у нас є сестра. І там від батька у нас там очі і посмішка, а в сестри від мами там будова тіла. Чи значить це, що ми з сестрою схожі?
що однакові. Ні, але у нас спільна генетика, і ми знаходимося в спільній групі, і коли ми кажемо, що ми чиїсь діти, це зрозуміло. І це можна спостерігати на основі нашої спорідненості з кимось іншим. Це приблизно таким же чином працює і з грою, і з болем, і з всіми словами, які ми формулюємо. Чисто у вжитку і в нашій практиці використовування тих чи інших слів. І книжка «How to do things with words» мені було цікаво всього двома тезами, які мені прозвучали. Перша теза звучала дуже класно. Я зараз спробую сформулювати дослівно. Вона звучала наступним чином. Іноді ми можемо змінювати стан справ або деякі факти словами. І друга теза, яка нам важлива з цієї книжки, ми можемо сприймати слова не тільки як штуку, яка передає інформацію, а як штуку, яка може змінювати світ. Ось і все. Як тільки ми зрозуміємо, що використовуючи і вживаючи слова, ми змінюємо дійсність і те, яким чином слова вживаються. Наприклад, якщо хтось оголосить вас чоловіком і жінкою, цей акт мовний уже призведе до чогось. Якщо ми, або так як сьогодні звучало в промові, будемо називати якісь дуже складні речі, це все дуже складна філософія, то, напевно, всі будуть асоціювати в подальшому філософію з таким чимось надзвичайно складним, незрозумілим, неочевидним і з тим, з чим взагалі не варто розбиратися по великому рахунку. Але так не є. Філософія, безумовно, складна, вона використовує ряд складних термінів і дуже часто у філософії взагалі, в принципі, всі філософи, всі терміни використовують по-різному і ще й придумують дуже багато недоцільних термінів, але по великому рахунку вона не така вже і страшна, якою є. От. Тому, якщо ми використовуємо правильно контекст, якщо ми діємо, якщо ми спілкуємося, ми встановлюємо сенс у суперечці, якщо ми приймаємо якісь положення за істину, то ми досягаємо спільного розуміння. Далі. Добре, тепер дуже швидко. Подолання проблем маніпуляції. Був такий чувак, якого звали Грайс. Я написав його з маленької букви, чомусь у даному випадку, але це філософ, який говорив, яким чином ми можемо порозумітися. Він казав, що перш за все, щоб порозумітися, ми маємо слідкувати за тим, що було сказано. Якщо ми чогось не розуміємо, ми маємо ніби додумати те, що малося на увазі, для того, щоб комунікація була ефективною. І це він називав принципом кооперації, в тому, що ми, слухаючи і спілкуючися з кимось, повинні намагатися досягти максимально доброго і чіткого розуміння. І на основі, і задля забезпечення вірного діалогу, він сформулював 4 максими. Перша максима – кількісна. Вона звучить наступним чином. В ній, вірніше, 2 правила. Перше – не говоріть занадто багато. Друге – не говоріть занадто мало. Тобто, якщо у вас батьки спитають, коли ви прийшли зі школи, як у вас справи, то якщо ви відповідаєте нормально, ви, напевно, говорите трошки мало інформації. Бо батьки очікують почути, які у вас там оцінки, чи все у вас гаразд, чи немає якихось проблем. А коли ви кажете нормально, це, напевно, не задовільняє кількісний критерій. Якщо вас питають і вам кажуть, чому вас не було, а ви кажете не просто я хворів, а ви оповідаєте всі там жахливі речі, які з вами відбувалися, коли ви хворіли, то ви говорите занадто багато. Друге, якість. Якість передбачає також слідування двом правилам. Перше, не варто говорити речі, які є брехнею. Думаю, це очевидно. І друге, не треба сприймати речей, які не мають достатніх доказів або достатньої підстави для того, щоб ми їх зрозуміли або сприйняли. І це правило слід застосовувати не тільки до самого себе, але й до іншого. Або не тільки до іншого, але й до самого себе. Третє, релевантність. Будьте релевантними. Таке от дуже просте правило і дуже простий принцип, який він сформулював. Четверте стосується стилю. Стосовно стилю є 4 правила. Перше, це не варто говорити дуже багато складних слів, тому що ціль комунікації – це не показати свій словниковий запас, а досягнути розуміння взаємно. Друге, це не говоріть речі, які є неоднозначними. Третє, це говоріть чітко. Вірніше, говоріть лаконічно. І четверта – це говоріть послідовно. Тому що коли там може виникнути така ситуація, коли вам треба буде дізнатися від когось рецепт приготування борщу, послідовність приготування якихось інгредієнтів може бути там доволі важливою. Далі.
Отак, таким чином, слідкуючи цим правилам і дивлячись за тим, щоб інша людина ними слідувала, задаючи питання, чому до недостатньої аргументації когось іншого, і самому задаючи собі питання, чому так, чому я так думаю, чому я право на це казати, ми робимо розуміння трошки легшим. І подолання проблеми плюралізму. Нам варто розуміти, і це ще одна теза від Ейнштейна, що межі моєї мови є межами моєї свідомості. І що з кількома словами ми володіємо, настільки багато ми можемо розповісти іншим людям, настільки яскраво ми можемо вам передати переживання, почуття і так далі. Нам всім варто прагнути здобути такий словник, і це теж концепція одного файного філософа, який дозволяє нам максимально ефективно діяти у максимально великій кількості комунікативних ситуацій. Тобто ми маємо, ну є там релігійний словник, який дозволяє красно говорити на предмет віри, але який погано діє в межах науки. У нас є науковий словник, який кльовий при визначенні і дослідженні якихось складних дуже проблем, але який поганий в побутовій мові. А нам, ну, для ефективного спілкування варто бути і намагатися спілкуватися так, щоб максимально велика кількість людей нас розуміла. Якщо ми не переконуємо когось, або ми комусь щось не пояснюємо, нам варто на основі цього зробити висновок, що ми недостатньо правильні слова вживали, і ми недостатньо правильно говорили. І тому варто бути самокритичним. І далі. На сам кінець. Тут багато правил, які я записав, тому що мені хотілося їх записати, щоб люди так робили. Говоріть те, що думаєте. Бо тоді світ буде трошки кращим. Я навіть не хочу аргументувати далі. Думайте, про що говорите, щоб не говорити всілякі нісенітниці. Слухайте, намагаючись зрозуміти, і слухайте, намагаючись не розуміти. Для мене це було дуже складно останні 4 роки, але це означає те, що ми маємо намагатися зрозуміти, що хотів сказати наш співрозмовник, але це не означає, що ми повинні ставитися некритично до інформації, яку він нам пропонує. Якщо він не наводить нам достатніх доказів, якщо нам говорять якісь речі і не кажуть, на чому вони базовані, не приводять в приклад якісь наукові статті, дослідження, тому нам варто задавати питання. Навіть якщо ми розуміємо, про що могла йтися мова. Демонструйте. Біль сприймається не тому, що є тільки слово «біль», а тому, що ви демонструєте це криком, болем, ви показуєте отак, ви кажете і от саме тому люди можуть зрозуміти, що ви переживаєте якусь штуку. Тобто демонструйте і дивіться, як люди демонструють. Говоріть вичерпно і лаконічно, тому що хоча б хтось буде це робити, бо я так цього і не навчився досі. Будьте відповідальними у вжитку власних слів і не кажіть, що філософія – це дуже складна і глибока штука, бо ви псуєте життя всім філософам. Всі потім думають, що вони якимись несофітніми речами займаються, і потім все життя задають тобі складні питання, а чого ця філософія, кому вона потрібна, на що ти живеш, і так і далі. А, і говоріть з людьми. Все, дякую. Я закінчив. Дякуємо Оресту. Дуже коротко, якщо є якісь запитання. Межі моєї мови визначають межу мого світу. Була класна історія з тим, як виникло поняття меланхолії, або як виникло питання оцього сплін, або тоски російської мови, які всі різноманітним чином визначають наше самопочуття. Наприклад, ілюструючи це з другим прикладом, в українській і російській мові по-різному відносяться до поняття любов. Є у нас і любов, і кохання, а у російській мові є тільки любов. Для них не зовсім зрозумілий дуже часто поділ, який ми використовуємо. І ми, на основі того, що в нас є два слова, ми можемо відділяти стани, коли ми закохані в когось, і стани, коли ми когось любимо. Для нас це різні поняття, вони мають різний сенс, через це ми по-різному сприймаємо, оцінюємо свій стан. Там такого немає. І через те, що в них немає таких слів, вони сприймають цей стан як там різні відтінки одної речі. І це таким чином прямо впливає на те, яким чином ми цей. Так. Мова, мисленню, і приводили до прикладу російську мову, була у вас японська мова.
Я чую. Яка мова є найбільш досконала для того, щоб висловити найбільше думок? Ну, тобто там по кількості слів чи по кількості варіацій слів, наприклад, там я знаю, що там країни Скандинавії, там дуже багато таких слів, які не вживаються в інших мовах, але вони пояснюють такі досить незвичні для них якісь там функції. Дякую. Тобто, яка мова є найбільш придатна висловити майже всі там відчуття, почуття і так далі? На вашу думку. Ні, я правда думаю, що мова музики, вона не перевершена, але вона погано передає смисли і психологічні стани. Вона зовсім по-іншому впливає на мозок. На мою думку, це навіть не діло мови. Не діло якоїсь конкретної мови. Це діло, скоріше, того, якою є у мові літературна традиція. Чому так? Мені здається, що дуже часто ілюструючи якісь стани, переживання або різноманітні життєві ситуації, щоб знайти спільний ґрунт або спільну підставу для розуміння, ми використовуємо аналогії. І тому дуже часто у публічних промовах або у публічній аргументації, в суперечках використовують або аналогії, які стосуються чогось дуже повсякденного, або використовують дуже яскравих міфологічних персонажів з фільмів. Там, для нас усіх є очевидним там, Прометей. Або Прометей як історія, Прометей як міф і образ Прометея, який щось символізує. Або ми всі розуміємо, що таке. Мені здається, що якраз кажу, це опосередковане і визначається не самою мовою, а тому, наскільки мова має там благодатний ґрунт і благодатні образи для того, щоб посилатися на них, щоб повідомляти про різноманітні речі. Мені здається, що якась мова володіє безумовною перевагою понад іншими, тому що всі мови різні, якоїсь єдинодосконалої мови немає. Є мова алгебри, яка там дуже чітка і послідовна, але говорить дуже мало про психологію. Є мови, ну є там міфи, про які Пінкер Стівен розповідав про те, що там є народи в Сибіру, які там по 100 відтінків снігу можуть назвати, але це міфологія, тому що таких насправді немає. Тому кажу, діло, по-моєму, не в мові, діло в тому, який у цієї мови є культурний контекст. Добре, дякую. Який визначає те, як це вживається.